святе місто Твоє, всіх незабутніх рабів Твоїх. Нашого забрали троє діток, два хлопці і ще малесенька 3 місяці. І його привезли. Вона один на всю сім'ю. У нас він остався. Ми будемо захищати нашу Україну. Ми хочемо жити в Україні. Ми боремося за Україну. Ми всі. Але є наш район. Але наші діти не повинні гинути там, де вони не повинні бути. Всі знали, що там що не Не сюди відправляли рідних своїх, в цю частину. Де начальник цієї частини? Немає.